Далі більше про сесійний день в Раді, а точніше детальніше про профтехучилище будемо говорити далі із Олегом Паскою, директором департаменту освіти та науки Львівської ОВА, який вже у нашій студії. Доброго вечора, слава Україні! Добрий вечір. Сьогодні закінчилася ця ціла історія, яку можна назвати навіть епопеєю, із передачу закладів профтехосвіти із обласну власність, вже так, у комунальну власність. Чому обласній владі було потрібно і так важливе це рішення, і з чим пов'язана ця передача взагалі? По-перше, це не стільки було потрібно обласній владі, скільки ми виконували постанову Кабміну. І було кілька рішень Львівської обласної ради в 17-му році, в 22-му, щодо погодження на прийняття цих закладів в обласну комунальну власність. До цього часу всі заклади, які є в системі освіти Львівщини, професійно-технічні заклади, це були заклади державної власності. В результаті тої роботи, яку ми провели, були відповідні документи виготовлені, і сьогодні Львівська обласна рада ухвалила рішення про прийняття цих закладів в комунальну власність територіальних громад області. Далі буде ще процедура, комісії, так далі. Це потриває, я думаю, ще кілька місяців, поки будуть відповідно оформлені всі документи, змінені назви закладів. Крім того, нам треба це так зробити, щоб встигнути вчасно, бо діти, студенти будуть отримувати дипломи, там повинні бути відповідно назви вже тих зареєстрованих. Маєте дедлайн до травня, так? Дедлайн до травня – це дуже стислі терміни і дуже багато роботи, такої бюрократичної роботи після цього рішення. Але головне є. Багато було обговорень не лише про те, хто буде фінансувати надалі ці заклади освіти, також йшлося і про майнові комплекси. Давайте послухаємо один з виступів депутатів обласної ради, зокрема від Самопомочі, Любомира Зубача, і далі будемо коментувати. Виявляється, в області є потужна стратегія розвитку профтехосвіти, яка була зроблена у 2021 році, і вона не тільки лежить десь на полиці пилюкової прибави, вона опублікована. Це круто. А коли місто робить стратегічну сесію, зважаючи на те, що з моменту прийняття тої стратегії пройшло кілька років, і в нас час війни, і все помінялося з ніг на голову, то це оцінюється як недобре. Недобре зібрати керівників закладів, недобре зібрати науковців, експертів, військових, бізнесменів і проговорити, як буде збиратися, як буде розвиватися профтехосвіта. Хай буде опубліковано. Друге. Чиновник дає оцінку громаді міста Львова і говорить про те, що місто нічого не зробило для профтехосвіти. Тут нічого не зробило. Я спеціально взяв цифри, щоб ви побачили. З 2016 по 2023 рік місто вклало в утримання і в розвиток профтехосвіти 2,6 мільярда гривень. Пане Олеже, виходить дещо дивна ситуація. Тобто власник закладів – область, а фінансувати заклади має місто. Чи не буде конфлікту між містом і областю щодо управління цими закладами? І взагалі, скільки потрібно коштів на фінансування їх в рік? Я взагалі не бачу жодної проблеми з фінансуванням. Цей конфлікт, як я говорив вже на сесії, закладений законодавцями, оскільки є розпорядження Кабінету міністрів про те, що директорів обирають місто, і є закон про професійно-технічну освіту, де ці повноваження закріплені за департаментами. Це все є дрібна така дискусія на рівні чиновників, там, депутатів. Нам треба виходити з інтересів дітей. Якщо ми говоримо про мережу ліцеїв, професійно-технічних і академічних, про які забуває шановний пан депутат, то ми маємо говорити про єдину систему в області. Я це постійно повторюю. Якщо хтось має хоч трошки поняття в системі освіти, він має розуміти, що це має бути виключно на обласному рівні. Бо тільки на обласному рівні можна регулювати інтереси всіх громад. Припустимо, в одній з невеликих громад буде, наприклад, академічний ліцей, де в ньому буде тільки три напрямки, умовно, там, українська мова, фізкультура і ще якийсь напрямок. І так всі оберуть. І ми не будемо цього регулювати. Тоді де в нас подінеться математика, біологія, хімія? Тобто в нас в результаті такої реформи в лапках пропадуть, не буде учнів, які зможуть поступити в медуніверситет, бо там не буде напрямку біологія, хімія. Якщо брати систему профтехосвіти, всі, наприклад, оберуть кухарську справу. Всі будуть кухарями, а інші фахівці. Тому має бути регулювання на рівні регіону, регіонального ринку праці. І це треба розуміти. Це перше. Друге.
Щодо того, що були закиди, завжди це вже маніпуляція. Я в своєму відеозверненні говорив про те, що місто жодним чином не долучилося до тих речей, які вони озвучували з розвитку закладів. Тому що треба називати речі своїми іменами. Якщо якась громадська організація чи обласна влада щось зробила, то треба так і казати: ви зробили, а ми зробимо оце і краще. І це про розвиток. А якщо йде пересмикування фактів, це маніпуляція. Я за розвиток і за роботу. Тому щодо того, хто буде платити кошти. Згідно бюджетного кодексу, далі буде платити місто. Сьогодні я слухав інтерв'ю Андрія Москаленка, першого заступника, і він там мав дискусію з нашим керівником відділу професійно-технічної освіти Іваном Пикусом. І, власне, він поставив питання, а як ми будемо контролювати ці кошти? То я хочу просто сказати, що є відповідні нормативно-правові акти, які визначають розмір заробітної плати кожного працівника в системі профтехосвіти. Є штатні розписи, і це все можна завжди бачити. І ніхто не зможе в системі профтехосвіти, жоден директор, жоден бухгалтер змінити цю цифру, бо це є величезна відповідальність. Є Держаудитслужба і інші служби, які це перевіряють. Тому тут жодних питань не може вчора бути. Ми говорили теж про цю проблематику, щоправда, із заступником начальника Львівської ОВИ, так? І там йшлося про те, що ті кошти, які місто виділяло на профтехи, власне, це було перекриття цих обов'язкових платежів, які, ну, меншими бути не можуть. Це, от, мабуть, про це йдеться, про зарплати і виплати, і стипендії, які повинні бути оплачені в будь-якому випадку. Так. Тобто, інше питання – це про розвиток. Давайте зараз ми послухаємо ще один коротенький виступ одного із депутатів, Олександра Ганучина, і поговоримо про стратегію, власне, розвитку. Тільки одна з громад на території Львівської області отримала величезні бюджетні повноваження, має величезні ресурси, і їй, виявляється, до всього є справа на території її громади. Це така концепція міського голови Львова Андрія Садового. Нам до всього є справа. І ми в освіті не займаємося мережею профільних ліцеїв. Ні, ми займаємося профтехосвітою. Бо якби там область часом від нас її не забрала. Ми ж її фінансуємо. Ніхто ж не говорить, що в принципі вони її фінансують, тому що так бюджетний кодекс записав. Ну окей, спробуйте не фінансувати. Це рішення сьогодні в частині одного великого пакету, куди входять міські ПТУ, створює статус-кво обласної ради з обласною адміністрацією в частині процедур призначення визначення стратегії керівників. І, як я вже сказав, не знаю, які там мрії, міського голови Львова залишити профтехосвіту біля себе, пускає під укіс. Тому його треба приймати. Тільки тому його треба приймати. А дискусію про зміст повністю поділяю з вами, колеги. Ну, от, власне, почули ми ще одну позицію одного із депутатів. І основне питання тут, яке звучало, це виділення коштів, але по факту без розвитку. Чи є стратегія вже і бачення Перше, того, як... Перше, хочу наголосити і звернути увагу на правильні акценти депутата Олександра Ганушина щодо профільних ліцеїв. Бо Львівщина, як область, ми вже затвердили 1,5 року тому мережу профільних ліцеїв. І дотепер, так, ми перші в Україні, це правда, з реформування профільних ліцеїв, з реформи старшої школи. Але місто, на жаль, відстає, і ми очікуємо від них нарешті, щоб вони визначилися з тими профільними ліцеями, щоб ми могли їх втягнути в єдину систему мережу області і побачити, що в нас де ще треба підправити. І маючи цю систему профільних ліцеїв, ми можемо говорити про професійні ліцеї. Тобто профільні готують для вищої освіти, професійні для економіки, так? Для робітників готують. І тільки тоді, коли ця система вся є єдина, коли ми бачимо і можемо її збалансувати, тоді воно все буде працювати ефективно. Друге, щодо коштів. Ще раз хочу зазначити, що місто Львів цього року, 23-му році, отримало близько 700 мільйонів гривень податків ПДФО з державних закладів освіти, які знаходяться в місті Львові. І така ситуація є в інших обласних центрах. І саме тому законодавець визначив обов'язок для обласних центрів фінансувати з цих грошей професійно-технічну освіту. Тому що він бачив, що це не є кошти, які зароблені зусиллями міської влади по розвитку бізнесу. Це просто кошти, які прийшли з державного бюджету. І за походженням джерело їх освіта. От і все.
І тому, якби як захищену статтю, мали би так вкладатися так само в розвиток освіти. Ну так законодавець визначив. Залишається не дуже багато часу. Стратегію, я так розумію, розвитку профтехосвіти розробляли вже зараніше. Так як вона би зараз мала втілюватися? Вперше на Львівщині була розроблена стратегія розвитку освіти від дошкілля до вищої освіти, в тому числі професійно-технічної освіти. Згодом була розроблена стратегія професійно-технічної освіти. Це ми розробляли за підтримки німецького уряду. Звичайно, її треба переглядати. Але це не означає, що коли місто говорить, що от ми там зробили стратегію, якої немає, ми просто поговорили про стратегію, так? А хтось інший, адміністрація чи обласна рада, взагалі нічого не має. Так не можна говорити. Треба з повагою ставитися до опонента. Мені, до прикладу, цікаво послухати, яке в них бачення розвитку профтехосвіти. А чому? А які аргументи? Бо це все йде на користь кому? Дітям. І вважаю, що те, що ми вперше розробили цю стратегію в історії Львівщини, воно відобразилося в програмах, які ми 4 роки реалізовували, і в тому, що сьогодні за темпами розвитку профтехосвіти Львівщина є лідером в Україні. І на завершення, буквально кілька хвилин, яка позиція у ЛОВА щодо працівників і керівників закладів профтехосвіти? Чи маєте людей цікаві? Чи не буде скорочення людей? Що буде з... Абсолютно, це не має жодного стосунку. Зміна власника з держави на обласну комунальну власність не має жодного стосунку до скорочення, до інших речей. Заклади як розвивалися, так і будуть розвиватися. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за роз'яснення. Олег Паска, директор Департаменту освіти і науки Львівської військової адміністрації, був з нами у цій частині «Головне за день».